А ви ніколи не задумувались, чому така величезна кількість музикантів-самоучок, які вплинули на історію музики, за освітою, або як мінімум за покликанням, художники? Розпочну я з Френка Сінатри, американського співака італійського походження, який вважається одним з кращих голосів Америки, хоча він і не мав музичної освіти. Start spreading the news. I'm leaving today. Він двічі отримував премію «Оскар» за кращу чоловічу роль і тричі отримував кінопремію «Золотий глобус», хоча й не мав акторської освіти. Йому приписували зв'язки з мафією, хоча жодного очевидного компромату на нього не було знайдено. Що точно було правдою, так це його дружба з багатьма мафіозі. Також Френк Сінатра був художником. Картини свої він не продавав, а лише дарував. А вже після його смерті виник цілий ажіотаж довкола його картин. Він цікавився живописом з дитинства. А самий активний період в цій сфері припадає з 1986 по 1991 роки. В цей час він надихається картинами нідерландського художника Піта Мондріана. Писав він в різних жанрах і портрети, і пейзажі, та віддавав перевагу абстракціонізму. І хочу сказати, що картини ці цілком серйозні, хоча художньої освіти він не мав. Але як ви пам'ятаєте, ні музичної, ні акторської освіти він також не мав. І якщо бути точнішим, то навіть школу не закінчив. Художником також був всесвітньо відомий співак Фарух Бульсара. Пізнаєте? Фаруха. Пізніше Фарух змінить ім'я на Фредді Меркурі. Фронтмен і вокаліст британського рок-гурту Queen з унікальним 4-октавним вокальним діапазоном. Фредді Меркурі народився в Танзанії. В Лондон він приїхав у віці 18 років, де поступив в політехнічну школу. Там він займався переважно живописом, так як планував поступити в художній коледж. Після школи він поступив в коледж мистецтв в Челсі. Через 3 роки він закінчує коледж і отримує диплом по образотворчому мистецтву і дизайну. Під час навчання він цікавився різними жанрами, в тому числі дизайном одягу, що допомогло йому в подальшому розробляти епатажні образи для концертів і кліпів. А також він є автором герба групи Queen. Саме під час навчання в коледжі він розпочав співати в різних музичних бендах. У 2008 році Меркурі посів 18 місце в списку 100 найвидатніших співаків усіх часів за версією американського журналу Rolling Stone. А наступний, про кого я розповім, буде Пол Сімонон. Це бас-гітарист легендарної британської панк-групи The Clash. В юності він був футбольним хуліганом і разом з тим займався живописом. Він виграв стипендію для вступу у художній коледж та віддав перевагу музиці. Лише зараз він все активніше і активніше займається образотворчим мистецтвом. Створює картини, робить виставки і навіть має власний бренд. На Пола сильно вплинула творчість Вінсента Ван Гога. Ось декілька його картин, які очевидно це демонструють. Та все ж є у нього свій стиль. Мою увагу сильно привернула серія його картин «Падаючий матадор». На жовто-блакитній арені матадор для потіхи публіки і тішачи своє марнославство намагається перемогти бика та врешті-решт попадає йому на роль.
виглядає дуже символічно. І тут не зрозуміло, Пол Семенон все ж таки художник чи музикант. Я думаю, що одне іншому не заважає, особливо у Великобританії. Тому що на відміну від Великобританії, в СРСР рок-музика, так само як і джаз-музика, були заборонені. А якщо в цей задорний хор виривається вдруг звук, похожий на скрип тормозов, теж іменуємий музика. Рок-музиканти в Радянському Союзі прирівнювались до дисидентів чи може навіть до диверсантів. Ми настеражуємося. Музика з Заходу попадала до слухача досить цікавим чином. Її записували на плівках для рентгенівських знімків. Буквально. Здесь торгують товаром собственного производства. Як строти на рентгеновських знімках, запечатлевших на этот раз немудреною анатомією духовного убожества. І часто таку музику називали «танці на кістках». Давайте делать паузы в словах, произнося и умолкая снова, чтоб лучше отдавалось в головах значение вышесказанного слова. Давайте делать паузы в словах. Андрій Макаревич – один із піонерів радянської рок-музики. На фурмі вчера, без злоби, без опломба, нам главное рассказал красавець, молодець, в загашнике у нас лежить такая бомба, что подожжешь запал, и всей земле пиздец. Зі своїм репертуаром він умудрявся виступати на телебаченні, записувати платівки і навіть зніматись у кіно. При цьому залишаючись рок-музикантом і досі. Не стоїть прогибатися під змінчивий мир, пусть лучше он прогнеться під нас. Однажды он прогнется под нас. За освітою Макаревич художник-архітектор. Він активно продовжує займатися протитворчим мистецтвом і створювати виставки власних робіт. Це далеко не поодинокі випадки. Наприклад, Віктор Цой також був художником. Скажіть, ваша любима ігрушка в дитинстві? Пластилін. Що з нього вийшло? Все. У віці 12 років він поступає до середньої художньої школи, де навчається 3 роки. Потім поступає в художнє училище імені Сірова. Крім Цоя, в групі кіно був ще один художник. Георгій Гур'янов. Він закінчив художню школу, поступив в художнє училище імені Сірова, провчився там один курс і залишив навчання, віддавши перевагу музиці.
Юрій Шевчук, лідер групи ДДТ, закінчив художньо-графічний факультет Уфінського педагогічного інституту і навіть деякий час працював вчителем малювання. Давно хочеться хорошої, вкусної живописі, а не чорного і білого. Любой художник, он пользуется культурой, которая существовала до него. Ну, естественно, он уже знает эту культуру. Мы все учимся. Очень многого мы не знали и еще до сих пор не знаем. Сейчас художник пользуется. Сейчас идет, главный интеллект. Естественно, при полном сохранении какой-то совести, души. Вячеслав Бутусов, лідер Наутілус Помпіліус, закінчив художню школу і архітектурний інститут за фахом художник-архітектор. Рок-музика – це був певний рупор свободи. І певним чином рок-музика вплинула на розвал Радянського Союзу. А вже в Незалежній Україні сформувався свій стиль, своє бачення і своя форма як музики, так і образотворчого мистецтва. Здоровенькі були наші дорогенькі, з вами я, Юрій Журавель, рок-музикант і художник. А це моя книга «Знай наших». Тут зібрані біографічні ілюстровані історії про наших героїв з яскравими ілюстраціями, які спонукатимуть і вас, і ваших дітей до вивчення історії України. Я кого малюю? Співвітчизників переважно. Я навчався пейзажу, але потім перейшов все ж таки на блюз і в живопис.
І взагалі дуже важливо уявити собі, знаєш, цей світ без обмежень. Тобто обмежень, в принципі, немає. Обмеження тільки у нас отут. От і все. Я собі ще в школі вигадав такий підпис. Іван. Я не знаю чому. Ну, типа, чітко, лаконічно, пацан сказав, пацан зняв. В юності я також захоплювався музикою. Але звучала вона, дякуючи все ж таки професіональним музикантам. Взагалі цей список можна продовжувати ще дуже довго, тому прохання доповніть його в коментарях, а також напишіть, що ви думаєте про все побачене.